Запрошую до слова народного депутата України Юрія Дерев'янка. Юрій Дерев'янко, політична партія «Воля». Шановні українці, шановні журналісти, у четвер Верховна Рада розглядатиме державний бюджет на 2017 рік, за яким ми будемо жити весь наступний рік. Прем'єр назвав бюджет 2017 року чесним, але виходить так, що він, мабуть, є чесним тільки для уряду чи для команди олігархів, яку уряд підтримує цим бюджетом. Партія «Воля», представником якої є в парламенті, вважає, що в такому вигляді бюджет не можна підтримувати. І ми готові підтримати бюджет на 2017 рік тільки в тому випадку, коли Верховна Рада ухвалить низку законів, на якому наступний бюджет може базуватися. Перше – це нова податкова система, яка, на наш погляд, має виглядати так. 20% – єдиний соціальний внесок, 10% – податок з доходів фізичних осіб, 15% – ПДВ і 15% податок на розподілений прибуток, коли ви виплачуєте дивіденди. Натомість партія «Воля» неодноразово про це говорить і ініціює, але ми не бачимо поки що відгуку і не бачимо, щоб ця ініціатива підтрималась урядом, тому вчергове наголошуємо, давайте змінимо податкову систему, давайте зробимо так, щоб не зберігати стару податкову систему, яка душить бізнес, де всі кошти знаходяться в тіні і вся економіка, а в той самий час пенсіонерів деруть податки. Давайте зробимо так, щоб ті всі умови, які сьогодні тепличні, створені для олігархів, були скасовані в наступний бюджетний рік. Друге. До прийняття державного бюджету 2017 року Верховній Раді необхідно розблокувати подальшу реалізацію реформи децентралізації. Вчора і президент, і уряд, і прем'єр говорили з усіх каналів, і це триває вже останній рік, про те, щоб громади об'єднулися, щоб йшли вперед. Але насправді ми бачимо сьогодні блокування цього процесу і бачимо, що не хоче Верховна Рада ухвалювати нагальні, необхідні законопроекти для об'єднання територіальних громад, зокрема 4772, 4773, 4676, в тому числі законопроекти щодо земель поза межами населених пунктів, які передаються в комунальну власність об'єднаним територіальним громадам. Це законопроект 4355. Окрім того, партія «Воля» в інтересах об'єднаних територіальних громад новоутворених звернулася до суду проти Центральної виборчої комісії, яка блокує їхні вибори. І хочу звернути увагу, що президент і далі контролює Центральну виборчу комісію, не оновлюючи її складу. У цих громадах проживає понад 2 мільйони осіб, і Центральна виборча комісія, блокуючи такі вибори, блокує фактично можливість розвиватися цим громадам. Партія «Воля» вимагає, щоб пропорційно освітні і медичні субвенції – а також додаткові дотації спрямовувалися в об'єднані територіальні громади, а не тільки на ОДА чи на РДА, так як це передбачено діючим законом про державний бюджет на 2017 рік. Це взагалі велике ноу-хау, яке сьогодні уряд запропонував, коли він запропонував, щоб місцеві бюджети утримували школи, дитячі садочки, школи, а також і медичні заклади. Платили за світло, платили за тепло. Це ноу-хау, яке за 25 років впроваджується вперше. Ми категорично проти такого ноу-хау. Це завжди були захищені статті, які фінансуються з освітньої і медичної субвенції. Тому ми наполягаємо, або щоб уряд це фінансував, як і раніше, або щоб прямі субвенції також були на об'єднані територіальні громади і щоб вони не були в залежності від районних державних адміністрацій або обласних державних адміністрацій у фінансуванні на ці потреби. Ми також вимагаємо ухвалення законопроекту 4386 щодо зарахування адміністративних зборів до місцевих бюджетів об'єднаних територіальних громад. А також законопроекту 4208, який дає можливість підтримати ті сільські і селищні ради, які сьогодні не мають доходів, щоб вони просто фізично не закрилися до кінця фінансового року. Також необхідно ухвалити законопроект 3038, з яких 5% від ренти газу і нафти розподіляється між місцевими бюджетами. 1,5% – обласний, 1,5% – об'єднані територіальні громади і 2% – сільські ради. Я хочу звернути увагу всіх наших громадян України про те, що ми маємо велику кількість населених пунктів, де видобувається нафта і газ, але ці населені пункти є жебраками. Тому цей законопроект, який перерозподіляє всього-навсього 5% від всіх загальних державних коштів, які йдуть в державний бюджет, на рівень області, району, об'єднаної територіальної громади, а також села і селища, має дати можливість утримувати цю інфраструктуру, яка нещадно нищиться. Я фактично на кожній погоджувальній раді звертаюся до спікера Верховної Ради стосовно переліку цих законопроєктів щодо
підтримки об'єднаних територіальних громад, але ми не бачимо в порядку денному і на цей тиждень, і на минулий тиждень цих законопроєктів у нашому розкладі. Тому ми вимагаємо, щоб ці законопроєкти були перед ухваленням бюджету. Третє. Необхідно підтримати аграріїв і відмінити ту норму, яка стосується скасування спецрежиму ПДВ для аграріїв. Четверте. Необхідно вирішити нагальне питання з тарифами. Партія «Воля» неодноразово заявляла, що сьогодні з кожної тисячі гривень, які ми платимо за український газ, 580 гривень – це корупційна рента, яка потрапляє в кишені олігархів. Десятки мільярдів гривень цей бюджет закладається на субсидії, а це означає, що ці кошти напряму йдуть в кишені олігархів. Мало того, якщо ми говоримо про єдину ціну, ця єдина ціна має складати 5100 гривень на газ, як імпортний, так і український. А якщо ми говоримо про різні ціни, імпортний газ за високою ціною, а 2900 гривень – це об'єктивна вартість українського газу з рентабельністю 50-60%, а не 500-600% рентабельності, як це сьогодні при ціні майже 7000 гривень. П'яте. Сьогодні після обідньої перерви Верховною Радою розглядатимуться низки законопроєктів щодо ЖКХ. Це 1581, 4581, 1941 і 4901. Що тут важливо? Вперше хочуть запровадити, щоб так званий колективний споживач замінився індивідуальним споживачем. Всі ви, українці, є споживачем електроенергії, тепла. І кожен сьогодні споживач має персональну угоду з обленерго або з облгазом. Що сьогодні більшість або влада хоче протягнути? Щоб лічильники стояли один лічильник на весь багатоповерховий будинок, і щоб кожен громадянин України уже не був кінцевим споживачем, а щоб були так звані колективні споживачі. І не буде ніякого значення мати, чи ви сплатили, чи ви не сплатили за електроенергію, чи за газ. Ваш будинок відключать, інакше ви маєте платити по цих жахливих тарифах і за себе, і за тих платників, які сьогодні не сплачують. І це те, що сьогодні у другому читанні буде протягуватись за вуха в законопроєкті по житлово-комунальні послуги. Ми категорично проти цієї позиції і наполягаємо на тому, щоб депутати не підтримували у другому читанні таких страшних змін до наших тарифів і комунальних послуг. Шосте. Ми якнайшвидше вимагаємо, щоб уряд запропонував проект інфраструктури, які ми маємо створити, якщо ми хочемо з країни третього світу перетворитися в країну першого світу. Зверніть увагу, подивіться на карту Польщі, Чехії, Румунії чи будь-якої європейської країни. Скільки там автошляхів, ліній електропередач, аеропортів, мостів і тунелів. Якщо ми хочемо це зробити і стати країною першою країною, а не країною третього світу. Це означає, що уряд має запропонувати такі інфраструктурні проекти, які мають стати основою для створення робочих місць, основою для отримання міжнародної фінансової підтримки, коли ми будемо виходити з цієї руїни і з війни, і для того, щоб ми могли ці кошти спрямувати саме на ці інфраструктурні проекти. Ми цього не бачимо. Ми не бачимо сьогодні ніякої стратегії стосовно земель поза межами населеного пункту, які мають бути зарезервовані під ці інфраструктурні проекти. А це означає, що відсутня абсолютно зрозуміла економічна політика і стратегія для того, щоб розбудовувати Україну. І сьоме, остаточно, на завершення. Тимчасова заборона до 2018 року приватизації стратегічних об'єктів – це та вимога, яка політична партія «Воля» ставила і продовжує ставити сьогодні на порядку денному парламенті. Ми сьогодні не маємо права за безцінь продати всі залишки наших стратегічних підприємств. Уряд закладає в проєкті бюджету на 2017 рік 17 мільярдів гривень від усієї приватизації. Вдумайтесь, це менше як 1 мільярд доларів. Натомість є бажання продати і Одеський припортовий, і всі Обленерго, і Турбоатом, і всі інші стратегічні підприємства. І цих коштів навіть не вистачить для того, щоб обслуговувати протягом одного року всі зовнішні борги, відсотки по всіх зовнішніх боргам, які є. Тому ми наполягаємо на тому, щоб був встановлений мораторій до 2018 року на приватизацію, щоб за цей період часу були зроблені міжнародні аудити всіх цих компаній, щоб були підготовлені ці компанії для можливості продажу цих пакетів акцій на міжнародних біржах, варшавській, лондонській, нью-йоркській, токійській, будь-якій, і для того, щоб ця приватизація була реальною приватизацією і залученням реального інвестора, а не просто продажем цих стратегічних об'єктів за безцінь у руки олігархів. Політична партія «Воля» вимагає цих 7 кроків для того, щоб бюджет наступний рік і політика економічна наступний рік уряду була зрозуміла і була в інтересах українського народу. Дякуємо за увагу. Дякую, пане Юрію.